Тим часом хімзавод «Титан» в Армянську досі працює. Для його повної зупинки необхідно близько тижня, заявляють окупанти. До того підприємство, що труїть людей, ось вже 2 тижні поспіль працюватиме частково. Відтак працівники змушені ходити на роботу. Тим часом місто все більше нагадує пустку, а мешканці порівнюють його з пеклом. Що там коїться нині, знають мої колеги. Acınıqlıq gösterme. Aklıma da gelmezdi. Kadar olamam Astrid. Но, не знаю, моя мама еще не знает. Замість уроків школярі на вимушених канікулах. Майже всіх вивезли в санаторії. У Євпаторії, Бахчисараї і Ісаакському районі наразі перебуває близько 2,5 тисяч дітей. Батьки ще з 5000 учнів і дошкільнят від евакуації відмовилися. Дітей або лишили в Армянську, або самі вивезли з міста. Мы проехали по близлежащим деревням. Там просто полный, ребята, караул. Все живое умерло. Остались старики, взрослые. Ну, какая-то хозяйственная, какие-то домашние животные, которые уже еле-еле себя таскают. Весь урожай у людей погиб. За врожаєм почала гинути і домашня птиця, а також тварини. Та найбільше люди непокояться за власне здоров'я. Бояться навіть пити воду чи їсти з власного ж посуду. Просто посуду вытираешь, все, вот посмотрите, какая она. Она просто жирная, вот такие вот пятна жировые. Дехто не витримує, їде з дому цілими родинами, лишаючи порожні будинки на поталу зловмисникам. Возникают случаи мародерства. Люди, которые остаются, они позволяют себе проникнуть в чужое жилье и воспользоваться имуществом. Тим часом окупаційна влада і далі приховує реальні масштаби екологічного лиха, натомість роздає ось такі пам'ятки. Тут написано, зокрема, як розпізнати симптоми хімічного отруєння. Утім, місцеві знають це і без папірців, бо мало не щодня відчувають їх на собі. Дышится очень плохо. Во рту горечь, изжога, сыпь какая-то вот по телу пошла и температура. Не додають оптимізму і синоптики. Вони обіцяють дощі, а це значить, що вся отрута, яка була у повітрі, осяде. Пятница, суббота, воскресенье осадки мы ожидаем, в том числе и по северу Крыма. И понижение температуры воздуха достаточно значительное. Такі кислотні опади очікуються майже скрізь у Криму. Відповідні смс рятувальники розсилають жителям півострова. Радять закривати вікна і двері, а під час дощу на вулицю не виходити, бо після нього шкіра може вкритися пухирями. Олег Борисов, Анна Макаренко, Заман, АТР.